Доброго дня. Хочу вам розказати про функцію відеоопік, яка присутня в HTC. Заходимо в камеру. Що вона може? Тобто під час відеозйомки, от іде відеозйомка, ми маємо можливість робити фотографії. Тобто тепер нам не обов'язково вибирати, чи фотографувати, чи робити відеозйомку. Це можна робити одночасно. Зупиняємо відео, заходимо в галерею, і ми бачимо відеоролик, який ми відзняли, та фотографії. Обирайте HTC.